Дякую, брат. Як тобі попало дуже до місця? Ми літом маємо таку тему «Довіритись Богові у трудних часах». Ми живемо в таких трудних часів, незнаним в майбутньому, що буде. І кожна проповідь ми стараємося трошки підбадьорити, підбудувати нашу віру. І сьогодні ця подія, вже довге оповідання, і то, що тільки читав частину, не весь розділ, описується ця подорож, що апостол Павло подорожує до Риму. Він є в'язний, його висилають, щоб він став перед кесарем. І ми бачимо, що Лука так само виглядає, що він є присутній, бо ви бачите багато ми, це то. Він був так само. А євреї не були моряками, але греки були, гелени були. І гелени багато мають оповідання про човни і такі речі, можливо, ви читали Гомер. І гелени завжди вірили, що життя є як це плавання по морі. І що бурі – це є труднощі, які приходять у нашому житті. І, можливо, ось цьому такі деталі даються. Через те, що Лука пише для грека. І тут є дуже багато драма. Так? Більше, ніж мексиканця теленовела має. Так? Так що дуже багато деталей, багато драми. І ми бачимо, що тут апостол Павло зустрічається із, називається Євроклідон, така буря, North Eastern, по-англійськи кажеться. А це є просто тайфун, уракан. І він є сильний, він пхає всіх кораблів до Африки. Дуже небезпечно. Можливо, що ця подорож була десь в жовтому місяці 59-60 року. Після народження Ісуса Христа. Вже коли не вживали море, вже зима приходить, дуже небезпечно десь їхати. І ми бачимо, що Павло має трошки експірієнс, він знає, що то їхати кораблем через Середземне море. Друга Коринтян каже, що він тричі розбився кораблем. Один день, один вечір був на морі, просто пливав чи тримався за якусь доску, не знаємо. Так? Так що він знає трошечки, що робиться в цьому, багато подорожей має. Але для нас тепер цікаво подивитися, як Павло реагує до цієї бури, до цей шторм. Взяти для себе деякі уроки його віри. Через те, що скоро чи пізно, може зараз, але може завтра, якась бура до нас прийде. І давайте подивимося, як можна мати віру посеред бурі. How can we have faith in the midst of the storm? Розділимо цю частинку на три місця. Перше, побачимо парадокс віри. Що є парадокс віри? What is the paradox of faith? Побачимо, яка є мета віри. What is the purpose? І тоді візьмемо деякі науки для себе від цей уривок, цей текст біблійний, що сьогодні ми можемо взяти, щоб підкріпити свою власну віру. Добре? Перше, подивимося на парадокс віри. Цей човен має моряків, має солдатів, солдати глядять, і вони разом стараються якось попливсти через цю буру. І зважте, що сталося так, 20-й вірш. Коли довгі дні не з'явалося ні сонце, ні зорі, і бура чимала на нас набирала, то останню надію ми втратили, що нам урятуватись. Ваше це слово. Остання надія. Згубили надію. Виглядає, що всі згубили надію, окрім Павла. Ваше? 22-й вірш. А тепер вас благаю, тримайтесь на дусі, бо й одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу я, якому служу. Та й прорік, не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесаром стати. І ось, Бог дарував тобі всіх, хто з тобою
пливе. Так? Тобто завважте, що ангел підкріпляє Павла, ти мусиш бути перед кесарем. І друге, цікаве слово, дарує. Дарує. Виглядає, що Павло молився за них і просив, Господи, спаси цих людей. І моряків, і солдатів. Так? Каже, підкріпіться, нічого не, ви будете всі спасені. Так? Навіть перед цим, 23 розділ, коли тільки зловили Павла в Єрусалимі, то 23 розділ дії, 11 вірш, говориться, що сам Ісус Христос з'явився для Павла і підбадьорив його, і казав, ти мусиш засвідчити про мене перед кесарем. Пройшли вже 2 роки, і тепер, коли він його знову з'явився, ангел Божий, і знову нагадує йому, і дарує життя всіх. Але, що цікаво, 30-й вірш, коли моряки намагалися втекти в корабля і човна спускали до моря, вдаючи ніби до кітви, закинули з носа хочуть, то сказав Павло сотникові воякани, як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете. Тоді вояки перерізали мотузи з човна і дали йому пасти. Що цікаво, ось цей парадокс. Бог сказав, що всі спасуться. Так? Павло каже, я вірю, що Бог так сказав, так станеться. А в старому заповіті, коли пророк щось пророкує, і воно не станеться, він буде, мусить бути каменовим. Так що він каже, всі спастися. Але з другого боку, він каже, якщо вони, моряки, втечуть, ніхто з вас не спастеться. І що цікаво тут є, що бере більше, що є важливіше. Те, що Бог сказав, що буде, чи те, що Павло мусить щось зробити. Бо Павло міг би сказати, слухайте, Бог сказав, що ви всі будете спасені. Не журіться, давайте будемо рибу ловити. Але Павло цього не робить. Що Павло робить? Він глядить, він працює з ними, він підбадьорує, він робить все можливе, щоб спасти корабля. І не знаю, чому він каже, що якщо моряків течуть, то ви ніхто не спастеся. Тож ти казав, що всі спасуться. Можливо, що солдати не розуміють, як то керувати кораблем. І потрібно, щоб моряки залишилися через те, що вони мусять якось спасти корабля. Ми є в урагані, буря. Куди втечеш? І що ми бачимо тут цей цікавий парадокс. 100% воля Божа. 100% його план. Але виглядає, що тут Павло вірить, що так само його вибір, те, що він вибирає, воно є важливе, і воно має свої наслідки. Ми не говоримо 50-50. 50% Бог робить і чекає, ну ти 50 додай. Ми не говоримо 60-40, 80-20. Ми говоримо 100-100. 100% Божий план буде виконуватись. І 100% ти є відповідальний за те, що ти вибираєш. І що ти робиш. І одне і друге, воно якось синхронізується. Павло каже, ніхто не помре. А якщо вони утічуть, то ніхто не спасеться. А? І цікаво цей парадокс віри. З одного боку, так, Бог має все в своїй контролі. Але з другого боку, твої вибори мають значення. Є наслідок. І ви знаєте, що воно є таке, воно є добре. Чому? Якщо я є 100% тільки відповідальний за все, що я роблю, і наслідки, ви знаєте, можливо, я сказав би, я сьогодні з ліжка не хочу вставати. Я не хочу сюди прийти. Може, я не скажу те, що я мушу сказати. Може, я щось неправильно скажу. Може, не зможу пояснити щось. Краще я буду в ліжці через те, що я боюся, якщо все залежить від мене.
Або якщо був би 100% тільки Бог, я так само сказав би, нащо мені з ліжка вставати? Я буду, щоб і спати, Бог все одно свою роботу зробить. Хтось вийде, буде проповідати. А? Але коли одне і друге воно є так, ось є цікавий парадокс. Воно трошки звільняє через те, що я знаю, що я мушу щось зробити. Я не можу бути пасивним. Заважте, як Павло не є пасивним. Він підбадьорює, він говорить до них. Він хоче, щоб вони набралися сили, щоб спасались. Але він знає, що ангел дарує всіх їх життя. Якщо Павло тільки був відповідальний, сказав, ну Павло, ти є відповідальний за їх. Ви знаєте, як він переживав? Як він журився? Що ви робите? Дивився, бо я є відповідальний. Але він знає, що він свою роботу мусить зробити. Але Бог свою роботу так само робить і обіцяв. І Бог 100% робить свою роботу, і це не зміниться. І ти мусиш знати, що є наслідки для всього, що ти вибираєш. Але воно разом якось гармонізується. Як парадокс віри. Ось такий приклад хочу нагадати вам. Скільки років я вам кажу, що треба заступника пастора? Може, що і 5. А я вже і ще 5 я думав і нічого не казав. І ви знаєте, з одного боку, ми могли б всі сказати, ми будемо чекати, хай Бог посилає когось. Нічого не будемо робити. Це є Божа церква, він є голова цієї церкви. Кого він пошле, буде окей. І нічого не робити. З другого боку, ми могли б переживати, що ми мусимо когось вибрати. І треба скоро це зробити. І все залежить від нас. І тоді можна так присунути когось, що пізніше воно ніде не пішло. А? Але з одного боку ми віримо, що Бог має свій план, свій час. 100%. Але ми так само з свого боку беремо відповідальність. Ми молимось, ми просимо, ми стукаємо. Ми робимо своє зусилля. Хоч ми знаємо, що Бог 100% має все в своїх руках. І ось що віра вимагає від нас. Ми мусимо вірити, що Бог 100% все планує, все є Його воля, і вона станеться крапка кінець. Але ти 100% є відповідальний за все, що ти вирішиш, все, що ти робиш, все, що ти кажеш. І є наслідки для цього. Ось яка віра є наша. Тепер, друге, яка є мета цієї віри? Якщо Бог справді має свій план, чому Він посилає буру? Навіщо? Навіщо Він... Ось Павло. Павло мусить бути в Римі. Чому Бог йому не дасть, щоб він сів на літака, first class, в Рим? А? Гарненько, спокійно. Він мусить бути там. Він мусить засвітити перед кесаром, хто Ісус Христос є. Чому посилати таку велику буру? Яка є мета? Складне питання. Дві коротенькі речі, що ми можемо взяти. Перше, бура є для нашого добра. Найкращий приклад – це є Йосип. Коли ми починаємо читати про Йосип, Йосип був вредний хлопець. Батько дуже його любив, любив більше, ніж інші дітей. Цього не робіть, батьки, любіть всі по-інакому. Це руйнує родину. А Йосип так само не був такий, ну, найс. Він підказував батькові, як брати недобре поводились. І брати дуже його зненавидили так, що хотіли його бити. І чуть це не зробили. Так? Він був проданий. І він мусив багато перетерпіти, багато пережити, щоб дійти до цього. Що він став начальником Єгипту, і таким чином він міг спасти свою родину. І заважте, що він бачить. Він каже, ви хотіли на зло, а Бог зробив на добро. І ми бачимо в книгах Псалмів так само, що зло копає яму, яку вона сама впаде туди. Зло дає сітку, так? Щоб зловити,
І вона сама падає туди. Цебто Бог допускає, щоб цей шнурок був такий довгий, щоб зло сам себе повісило. І багато разів у нашому житті ці бурі, вони існують, щоб воно було для нашого добра. Другий приклад – це Ісус Христос. Ніхто не каже, ти знаєш, я не вірю в Бога через те, що дивись, що Він зробив з Ісусом Христом. Ніхто такого не каже. Бо ми всі знаємо, що Ісус Христос перейшов через хрест, через страшну смерть для нашого добра. І ця бура, що Ісус Христос в неї вдарився, воно в кінці кінців є для нашого спасіння. І через те, чи в малому, чи в великому, чи велика бура, ураган, чи маленький дощ падає в нашому житті, Слово Боже каже, що все разом працює на добро. Бура є для нашого добра. Друге. Чому? Ви знаєте, що бура так само є чудова можливість, щоб зростати в благочестивості, в godliness. Завважте 33-й вірш. А коли розвіднятися стало, то бачив Павло всіх, що поживу прийняли, і казав, 14-й день, ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи не, та нічого не ївши, тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на ратунок вам буде, бо жадного з вас не спаде з голови і волосина. Чуєте ці слова? З жадного з вас не впаде волосина. Пригадуйте, хто це казав? Ісус Христос сказав це. І Лука описує 21-й вірш, ось такі слова. Будуть вас видавати батьки, брати, рідня, друзі. Декому з вас заподіють і смерть, і за ім'я моє будуть усіх вас ненавидити. Але й волосиня вам із голови не загине. Терпеливістю вашої душі свої ви здобудете. А цікаво, що є тут такі цікаві слова. Заподіють вас смерть, і волосиня вам із голови не загине. Як може бути в неї буде так? Чи Ісус Христос каже, що коли тебе будеш лежати у труні, то скажуть, дивись, як гарне волосся від мене. А? Коли Господь каже, що навіть і волосиня не зачепиться, Ісус Христос каже, що все, все, навіть такі деталі, як волосся, вже живе і заплановане. Навіть і смерть наша є частина нашого плану. І через те він каже, навіть і волосиня не може бути зачеплена. Навіть смерть. І цікаво, 19-й вірш каже, терпеливістю вашої душі свої ви здобудете. І тут душа – це так само життя. І думка є, що через терпеливість ти справді будеш власником твого життя. Ти будеш тримати його в своїх руках. Так? Заважте, Павло, хаос, буря, всі переживають. А Павло в мирі, в спокою. Він підбадьорує, він ходить, виглядає, що він дає якусь пораду. Так? Чому? Бо він здобув свою душу. Він вже багато натерпівся. І терпеливістю він починає жити. Кожна людина, що проходить через бурю, або вона стає м'якшою, або вона стає твердою. Як сонце може зробити щось тверде, або може щось розтопити. Залежить, що є. І завжди ці бурі в нашій житті, вони можуть спрацювати, щоб ми більше і більше зловилися за наше життя. Не наче ви колись мали зустріч із дітьми, які батьки є дуже багаті. Ви знаєте, як вони є такі мількі, вони загублені, не знають, що робити своїм життям. Вони ніколи, здається, ніякої шторм не перейшли. Все їм дається. Вони такі загублені, бідні діти, бо батьки є багаті.
Вони ще не здобули своє життя. Вони ще не знають, хто вони є, що вони тут роблять, що вони можуть додати. Вони абсолютно є розгублені. І тільки може тобі допомогти цей бур'я, щоб ти терпеливістю здобув, щоб ти зрозумів, тобі дано життя, але ти мусиш здобути його, ти мусиш тримати його в своїй руці, ти мусиш розуміти, так як Павло, велика буря, але я знаю, що я можу бути в Римі, і я вірю Богові. І тоді він ходить, спокійно допомагає всім. Він знає, що він вже має своє життя здобув. Тепер, три коротенькі речі ми можемо взяти собі від цієї уривок для нашої віри. Перше. Ти мусиш мати свій Рим. Апостол Павло знав, що він мусить бути в Римі. І я думаю, що те, що він знав, йому допомагало стояти, коли буря на нього нападала. Говорив це із дружиною, і дружина каже, ну, а що є мій Рим? Я їй кажу, я. Що я маю на увазі? Ви знаєте, що апостол Павло мав багато різних речей, що він мусив робити. Але в цей період його життя бути в Римі – це була воля Божа для нього. І ми всі маємо, Слово Боже каже, що є історія, що називається викуплення світу людства. І що кожен віруючий має свою частинку. Це то ти є критичний в історії. Те, що ти робиш, те, що ти можеш додати, воно додається до цієї історії, що вона зараз відкривається більше і більше. І якщо ти знаєш, що є твій Рим, ти будеш мати велику віру. Бо ти знаєш, я тепер, в цей момент, в цій історії, ось що я можу додати. І Слово Боже каже, що маленька деталя, як навіть шкланка холодної води, воно є важливе. І ти мусиш знати свій Рим через те, що тоді ти зможеш вірити, що ця бура тебе не вб'є. Цікаво, Лука є там. Його Рим – це записати все це. Бідний мусить перетерпіти через це. А третій вірш каже, що так само був один на ім'я Аристарх. Македонець із Солуні. І кажуть коментарі, що він мусив бути як раб, слуга Павла. Його не пустили б. Павло мусив сказати, це є мій раб. І його пустили, він був разом. Можливо, допомагав Павлові. Уявіть собі, його Рим – це є бути слугою для Павла в цей час. Це є його Рим. Ось що Господь покликав його. Поможи Павлові, будь разом з ним. Помагай йому. Будь через цю буру разом з ним. Є багато, що, брати та сестри, що ми можемо робити. І ми мусимо знати, мій час є тепер молити за це. Мій час є прийти, помогти. Мій час є добре слово сказати. Який є твій Рим? Ти мусиш знати твій Рим через те, що заважте. Апостол Павло. 276 людей спаслися, бо Павло був у кораблі. 276 душ спаслися, бо Павло був у кораблі. А Павло був у кораблі через те, що була воля Божа, щоб він був у Рим. І я тобі пропоную, що якщо ти будеш розуміти, який є твій Рим, через буру багато людей ти зможеш спасти. Перше, ти мусиш розпізнати. Проси, питай, стукай, що є мій Рим? Де ти мене хочеш, Господи? Друге, ти мусиш знати, бути переконаний, що ти належиш. Цікаві слова апостол Павло каже, 23-й вірш, ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу. Це було важливо для Павла, що він відчуває, що він належить Богу. Що він не є дитина, но мій син. Що він має пастир мій. Не пастир, пастир мій. Знаєте, коли людина
коли людина переходить через це, багато разів не є важливо, що ти йому скажеш або їй скажеш. Я тобі скажу щось, що тобі стане легше. Ні, воно так не працює. Але що ти можеш допомогти через те, що ти перебуваєш цією людиною. Йов мав три друзі, що прийшли, коли побачили, який великий біль мав Йов. Три дні сиділи, мовчали, нічого не казали. Просто сиділи з ним. Вони хотіли, щоб він відчув, що ми є з тобою. І для апостола Павла цей критичний момент. Він мусив знову нагадати собі, якому належу. Я є його. Це є, можливо, важливіше, ніж щось інше. Через те, що, не дивлячись на буру, він не є самий. Ісус Христос молився за тебе. Я знову повторюю. Ісус Христос молився за тебе. Він знає тебе. Він вже тоді, Євангелій Івана, 14 розділ, молився за тебе. Ти є Його. І коли є тяжко, ти мусиш. Це є дуже важливо. Не забути, що ти належиш Йому. Це підкріпить тобі віру. І третє, і останнє. Апостол Павло багато про це проповідав, що кожна людина мусить стати перед дуже великою бурею. А це є суд Божий. Ніхто не зможе обійти цієї бурі. І є один, що був кинений у цю буру заради те, щоб ти ніколи її не бачив. Лука каже, що один момент Ісус Христос каже, а тут ось хтось більший, ніж Йона. Правда, ти Йона утікав? Велика буря прийшла. І він каже, киньте мене в воду, і тиша прийде. Киньте мене в воду. І моряки не хотіли. Ну, ми цього не будемо робити. Але буря не припинялася, В кінці вони рішили це зробити. І вони взяли і кинули його в море. І буря припинилася, стало тихо. Ісус Христос каже, тут хтось більше, ніж Йона. Через те, що Ісус Христос був кинений у ту буру. Щоб третій день воскресне, і щоб ти тепер більш ніколи не будеш мати це страшна буря, яка чекає. Через те, що Ісус Христос був кинений в неї. І через те тепер, яку буру ти проходиш, вона є маленька. Вона не є така страшна. Ти належиш йому. Він же найстрашно за тебе взяв. Знайди свій рим. Де я мушу бути? Де Господь хоче, щоб я послужив? Не забудь, що ти належиш йому. Він тебе не покине. Ви нормально. І хай Господь допоможе тобі через ці бури користуватися, щоб ти набирався більше терпеливість, щоб ти більше здобував своє життя, щоб ти через буру міг бути як Павло. Давайте будемо їсти, підбадьортесь. Я молився за вас, я молюся за вас. Ось і людина, що здобула своє життя через терпеливість. Нехай Господь нам допоможе у цьому, благословить ці слова, і щоб справді наша віра могла бути підкреплена, щоб коли ми мусимо стати перед бурею, ми мали все, що ми потребуємо, щоб повстояти. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Амінь. Амінь. Прошу вас, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Господа через ваше життя.